Вітаю вас, друзі! З вами Павло Богдан та Норман Мея. І ми продовжуємо подорож чарівними місцями для дайвінгу нашої рідної України. Сьогодні ми прибули на Дібровський гранітний кар'єр. Кар'єр розташований біля селища Діброва в Житомирській області. Вода тут прозора, тож розгледіти можна все. Чарівні підводні рослини та різноманітні камінці залишені тут після розробки. Це одне з улюблених місць занурення українських та білоруських дайверів. Групи дайверів протягом року проводять тут свій відпочинок в дружній компанії, обмінюючись досвідом та просто відпочиваючи. Збираємо спорядження та готуємось до занурення. У 2015 році дайверами була проведена дуже серйозна робота по пошуку місць розташування об'єктів, які залишились на дні кар'єра після його розробки. На глибині 30 метрів були знайдені дві великі бурові машини, трансформаторна підстанція та на 12 метрах сторожка охорони. Збираємо снарядження та готуємось до проведення занурення. Сьогодні по плану занурення у нас відвідати бурову установку, які розташовані на дні цього кар'єру, підводний ліс та, колеги-дайвери кажуть, залишили дуже цікавий подарунок. На початку занурення прогулюємося підводним лісом. Вода радує своєю прозорістю, а дерева під водою – чарівною красою. Складається враження, що опинився в казковому лісі. До речі, саме з жовтня по червень – найкраща пора для відвідування кар'єра, адже тоді вода найчистіша. А от її температура на глибині продовж року практично постійна – 4-6 градусів за Цельсієм. Після прогулянки лісом ми починаємо занурюватися на більшу глибину – до бурових машин. Рухаючись вздовж ходового маршруту, поринаємо в шар муті, який висить на глибині десь 10-15 метрів. Пройшовши крізь нього, видимість відновлюється, та ми рухаємось, розглядаючи все навколо. По дорозі нас зустрічає та вітає сюрприз, залишений колегами-дайверами. Навзаєм привітавшись та поклавши в його скарб камінець, рухаємося до першої бурової. В темряві вимальовуються контури величезної машини. Її стріла підіймається на 15 метрів вгору. За допомогою цієї установки свого часу розробляли кар'єр, роблячи великі отвори та видобуваючи породу. Thank you.
Обходячи навколо, роздивляємося моторне відділення, кабіну кермувальника, опори та величезні гусениці, на яких він рухався. Ось і підходить до кінця ще одна наша поїздка. Ми отримали масу позитивних емоцій, занурившись в Дніпровському кар'єрі. Радимо вам приїздити сюди та занурюватися. А саме головне, радимо вам позитивних занурень завжди і в усьому.